Так, купив котел терміко. Ключка. До нього купив тепловий акумулятор терміко. Хочу показати. Отак. Давай. Вчора лише підключили. Зробили обв'язку. Працює. Бочку прогрівали десь 2 години. Спалили пів котла. Дров. Бак розширення взяли на 80 літрів, порекомендували нам майстри. Ну тут тапки сушу зразу. Ось така петлючка по димоходу. Так мені вийшло, бо тут стояв колись старий котел. Я вже його, як то кажуть, з чим було, тим під'єднював. Поставив групу безпеки. Ось так. Обіцяли, котел вистачає на 24 години плюс-мінус. Ну, не вистачило. Не знаю, в мене дрова ось такі. Непонятно що. Обрізки, опилки, навіть позрібав сміття. Десь годин 14-16 котел тримав ніч. Ну, можливо, ще. Підлоги багато забирають, прогріваються теплі. У мене підлоги теплі багато. Хата на 130 квадратів, котел 16. 160, на 160 квадратів розраховано. Ну, плюс бочка. Палити буду все. Бачите, упаковки з цього котла. Сміття, все підготував. Буду бачити потім, що буде показувати мені дрова. Хочу показувати, чим буду палити. Дрова в мене ось такі. Дуб. Ну, плюс тумбочки, меблі, всяка фігня. Може витримає дубу, дійсно. Ну, на смітті тримає 14-16 годин. Це треба це все сміття допалити. Це мій старенький котел. Звичайно, бабахнув того року. Не було теплого акумулятора. Так що це важливо. Ось така система.